тривале бездошів'я у Латвії. За словами синоптиків, це один із найпосушливіших сезонів для країни. Особливо постраждав західний регіон. Спека там тримається вже понад 60 днів. Зернові культури та овочі не ростуть навіть на найрудючіших землях. Декому доводиться брати кредити, щоб оплатити додатковий обробіток ґрунту. Латвійські фермери кажуть про значну втрату врожаю і прогнозують, цього року він буде на 9% меншим, аніж минулого року.